белорусы! Живе белорусы! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Нема супрацоўнікаў цивільних, однак я бачу, як частка з їх просто бігом біжить туди. Оператор вам зараз їх покаже, як вони перебігають від Палацу Республіки до Палацу профсоюзу. До речі, цікаве нововведення. Бачимо чоловіка в червоному паліто, який так само бігає. Напевно, не вельми зручно йому такой вопрос бігати. Вы хотите быть вольным, незалежным народом? Да! Живе Беларусь! Живе! Про причины, які есть у нашего народа, как заставаться незалежными. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Сябри, я ще раз нагадую, завтра ми так само збираємося. Віримо, можемо! Вера можем, веры можем, вера можем, не за